Місто-побратим Мелітополя називається Брів-Лагаярд. Це містечко на півдні Франції, населення якого складає 53 тисячі. У Мелітополі є вулиця з одноіменною назвою. Спонсор рубрики – мережа аптек «Будь здоров». Середа, 5 лютого, на каналі ТВМ програма «Вісті». Мої вітання. Питання по заборгованості і заробітної плати працівникам заводу «Автокольор Лид» особисто на контролі голови Запорізької обласної державної адміністрації Олександра Пеклушенка. Вчора під час робочої поїздки до Мелітополя губернатор зустрівся із членами ініціативної групи підприємства. Олександр Пеклушенко пообіцяв наступного тижня в Запоріжжі скликати чергову нараду, в якій візьмуть участь колишні робітники заводу, представники Фонду державного майна, правоохоронних органів, податкової та виконавчої служб, щоб на обласному рівні продовжувати вирішувати багаторічну проблему колишніх працівників заводу «Автокольор Лид». Нагадаємо, члени ініціативної групи заводу «Автокольор Лид» в грудні минулого року вже зверталися до голови Запорізької обласної адміністрації Олександра Пеклушенка. Працівники підприємства стверджують, що у керівництва заводу не раз була можливість розрахуватися із людьми. Однак чомусь цього зроблено не було. На їх думку, з території заводу незаконним шляхом було реалізовано близько 60 одиниць обладнання та металобрухт. Крім представників підприємств та їх працівників, на зустріч були запрошені представники фонду державного майна, правоохоронних органів, податкової та виконавчої служб. Голова Запорізької обласної адміністрації вислухав усіх учасників наради і доручив створити робочу групу під керівництвом першого заступника прокурора Запорізької області Дмитра Потоцького, який вже взяв це питання під особистий контроль. Результати роботи будуть відомі на нараді, яка відбудеться в Запоріжжі наступного тижня. Олександр Ніколаєвич сказав, що ситуація у нього під контролем, він контролює цю ситуацію. Поручил своему пресс-секретарю для того, чтобы на следующей неделе именно этот вопрос был собран на уровне представителей областных руководителей і пригласити туди ініціативну групу для начала. Нагадаємо, на сьогодні підприємство «Товари народного вжитку» заборгувало робітникам, а їх близько 400 чоловік, більше 3,5 мільйонів гривень. Люди не можуть отримати чесно зароблені гроші протягом 2 років. Працівники заводу оббивали пороги усіх інстанцій. І зараз питання по виплаті заробітної плати працівникам заводу вирішується на обласному рівні. До речі, після зустрічі з головою облдержадміністрації наприкінці минулого року працівникам почали поступово погашати заборгованість і заробітної плати. 4 лютого у всьому світі щорічно відзначається День боротьби із раком. Він був проголошений Міжнародним союзом по боротьбі із онкологічними захворюваннями. Його мета – ще раз привернути увагу людей до запобігання, виявлення та лікування цього страшного недугу. В Мелітополі лікуванням та профілактикою раку займаються в онкологічному диспансері. З кожним роком кількість хворих на рак зростає. У всьому світі той рік цей страшний діагноз почули 18 мільйонів чоловік. Прогнозують, що в найближчі 3-4 роки ця кількість збільшиться на третину. Тому цьому захворюванню у світі приділяється особлива увага. Головний лікар Мелітопольського онкологічного диспансеру Олександр Рябіков розповів, що в основному рак лікують 3 методами – хірургічно, застосовуючи променеву та хімічну терапію. Є первинна профілактика рака, є вторинна профілактика. Первичное – это исключение из, максимальное исключение из жизни человека вредных факторов окружающей среды. Это курение, принятие крепких алкогольных напитков, копчености. В осенне-зимние периоды, когда мало фруктов, овощей, холодно, возможности простуды, применять препараты, улучшающий иммунитет человека для того, чтобы человек сам боролся с этими опухолевыми клетками мутантными, которые у него возникают в результате вредных воздействий внешней среды. Щороку до лікарів-онкологів в Мелітополі звертаються до 25 тисяч чоловік з нашого міста та 5 прилеглих районів. Більшість з них відвідували медичний заклад в цілях профілактики. До стаціонару кладуть 1500 чоловік. І близько 650 пацієнтів потребували хірургічного втручання. Чаще всього люди болеють раком кожи. Але, слава Богу, рак кожи в 99,9%
вылечивается полностью, стопроцентно, если только пациент не приходит с очень большим раком кожи, и когда имеется уже поражение там, лимфоузлов или прорастание каких-то соседних структур и так далее. На втором месте начинает конкурировать это молочная железа, гинекология, на третьем-четвертом месте это патологія желудочно-кишечного тракту. За словами Олександра Рябікова, шанси вдалого лікування збільшуються, якщо звернутися за допомогою до лікарів вчасно. Головний онколог міста привів кілька прикладів. Одній мелітопольській пацієнтці лікарі видалили пухлину вагою близько 20 кілограмів. Жінка терпіла до останнього та боялася звернутися до медиків. Побоювання місцевої жительки виявилися не такими страшними, адже це була доброякісна пухлина. Отже, не треба чекати, треба діяти. При найменшій підозрі йти до лікарів, вже не кажучи, що хоча б раз на рік потрібно відвідувати онколога. Мелітопольський онкологічний диспансер став другим об'єктом після дитячого садка на Новому Мелітополі, який увійшов у програму вчорашнього візиту губернатора Олександра Пеклушенка. Голова Запорізької області відвідав лікарняний довгобуд Мелітополя в центрі міста. Олександр Миколайович особисто оглянув восьмиповерховий корпус онкодиспансеру. Його будівництво зупинилося 4 роки тому через припинення фінансування. Оглянувши приміщення довгобуду, очільник області похвалив головного лікаря онкодиспансеру Анатолія Рябікова за справжній господарський підхід до збереження об'єкту і порядок. Обіцянок здати будівлю в експлуатацію цього року обласний чиновник давати не став, але сказав, що клопотатиме про виділення Мелітополю у 2014 році з обласного бюджету 2 мільйонів гривень для даного об'єкту. Всього, за словами Анатолія Рябікова, для закінчення будівництва лікарні необхідно 10 мільйонів гривень. Ще близько 2 мільйонів знадобляться для закупівлі обладнання та меблів. Звісно ж, сума дуже серйозна. В цьому році її закінчити не вдасться. Але в 2015 році, я вам гарантую, він буде достроєний і введений в експлуатацію. Мелітопольські журналісти також поцікавилися, чи зможе голова обласної державної адміністрації забезпечити місту мамографом. Це апарат для обстеження молочної залози. Справа в тому, що старий вийшов з ладу ще 4 роки тому, а на покупку нового міській скарбниці коштів не вистачає. У відповідь губернатор сказав наступне. Я не Дід Мороз, не фокусник. Для того, що мамограф – це не проблема Мелітополя, це проблема Запорізької області. Я був в своє час в Чернігівському районі і пообіцяв їм. Тому перший мамограф, який я зможу вицарапати, він піде в Чернігівський район. Мелітополі ж Олександр Миколаєвич пообіцяв фінансово допомогти у придбанні мамографа, який вкрай необхідний для виявлення раку молочної залози. Що ще чекає Мелітополь у 2014 році? Про подальші перспективи розвитку нашого міста з прийняттям бюджету розповів в інтерв'ю нашому телеканалу виконуючий обов'язки міського голови, секретар Мелітопольської міськради Андрій Чапа. Це котельна спортивної школи номер 3 по вулиці Ломоносова, 2. Котельна по вулиці Февральській, там вже пусконаладочний етап залишився, повинні ми ввести в експлуатацію. Будем продолжать работы по благоустройству внутридворовых территорий, укладка плитки. Будет продолжаться проекты. У нас есть готовые, уже прошедшие экспертизу, полученные выставки. И дороги будем ремонтировать, капитальный ремонт, текущий ремонт асфальтного покрытия. Будем заниматься капитальным ремонтом зеленых насаждений, продолжать как по центральным улицам, так также внутридворовым. Ремонтом кровель будем заниматься капитальным, лифты будем ремонтировать. То есть все, что у нас в плане включено, в плане в основном бюджета развития. Так что год предстоит 2014 интересный у нас. До речі, повну версію інтерв'ю з керманичем міста Андрієм Чапою дивіться відразу після програми «Афганська війна. Мелітопольський счет» на нашому телеканалі у 19-й годині. Чергове судове засідання по справі Мелітопольського організованого злочинного угрупування знову почалося без головного фігуранта Сергія Вальтера. До суду надійшли 2 документи. Один – повідомлення про те, що Сергій Вальтер під розпис отримав повістку і знає про дату судового засідання. Другий – з лікарні, що характеризує стан його здоров'я. Сергій Вальтер в даний час знаходиться на лікуванні в кардіологічному відділенні обласної лікарні. Лежить він у звичайній палаті. З реанімації, куди хворий був переведений 26 січня, він вже виписаний. У нього стабільний стан і стабільні показники артеріального тиску. При транспортуванні, не виключають запорізькі медики, можливе погіршення його самопочуття.
Прокурор Денис Корх звернувся до суду з черговим клопотанням. Оскільки стан підсудного неважкий, медики жодним словом не промовились про те, що забороняють Сергію Вальтеру залишати межі лікарні, доставити його під конвоєм на судове засідання 7 лютого, тобто вже цієї п'ятниці. Захисник Сергія Вальтера Сергій Коломієць наполягав на іншій даті засідання, мотивуючи це тим, що він розмовляв з дружиною підсудного, яка сказала, що, можливо, Сергія Георгійовича випишуть 10 лютого, і саме тоді, можливо, він зможе взяти участь у процесі. Після повернення з нарадчої кімнати служителі Фемиди оголосили, що мера Мелітополя таки доставлять до суду під конвоєм, оскільки обвинувачений не надав жодних документів, що підтверджують поважну причину його відсутності. Немає її в довідці з обласної лікарні, де йдеться про стабільний тиск Сергія Вальтера, відзначив суддя Віктор Фомін. Більш того, у мера вже закінчився 21-денний термін лікування. А ось клопотання прокурора стосовно призначення засідання на 7 лютого суд не задовольнив, оскільки в цей день відбудеться сесія міської ради. І щоб не перешкоджати здійсненню депутатської діяльності двом місцевим парламентарям Сергію Коломійцю і Олексію Козлову, Віктор Фомін і колегія суддів вирішили наступне слухання по справі призначити на 12 лютого. Слід відзначити, що Віктор Фомін провів паралель між справою Мелітопольського ОЗУ з процесом по справі ректора Митної академії Петра Мельника. Головуючий суддя нагадав, що нібито важкохворий ректор раптом опинився в Америці. І тепер всіх посадових осіб, які своєю бездіяльністю дали йому можливість сховатися, притягують до кримінальної відповідальності. А по Сергію Вальтеру освіжив пам'ять присутнім Віктор Фомін. Строки заходів обмежувального характеру закінчилися. Тобто він без перешкод може залишити межі України. І якщо таке трапиться, комусь теж доведеться за це відповідати. По-доброму попередив присутніх головуючий суддя. Міська організація ветеранів сьогодні зібралась на розширене засідання. Перший раз на новому місці. Їх тимчасовим притулком стало приміщення будівлі районного пенсійного фонду, що біля міського відділку міліції. На збори ветерани запросили секретаря міської ради та виконуючого обов'язки мера Андрія Чапу. Обговорення насущних для організації питань згодом перейшло в бурхливий діалог. Доволі емоційно ветерани поставились до появи першої особи міста на нараді і вирішили отримати від нього відповіді на всіх хвилюючих їх питання, починаючи від пільгового перевезення ветеранів, завершуючи політичною ситуацією в країні і, зокрема, в Мелітополі. На початку зборів ветерани планували розглянути питання, пов'язані із організацією двох найближчих свят – 25-ї річниці виводу радянських військ із Афганістану та Дня захисника вітчизни. Однак разом із цим присутні вирішили обговорити ряд актуальних, на їх думку, питань. По-перше, присутні вважають, що треба об'єднати всі ветеранські організації в єдину. Згодний з цим і керманич міста. Він зазначив, що така можливість буде в них після переїзду до нових, більш просторих приміщень. Переселити всі організації під один дах, а саме до звільнених кімнат військкомату, влада планує зовсім скоро. Обратився совет ветеранів ко мені з заявленням, з просьбою такою, щоб офіс їх не знаходився ні в підвальному поміщенні, ні на другому етажі. Ну, це учитывая пожилой возраст, що не всі можуть піднятися по лестничній клітці на другий етаж. Ну, і підвальне поміщення, тому що там наличие інженерних сетей не завжди гарантують, якщо після ремонту офісу, його естетичне состояние. Ми йшли їхнє пожелання, зараз розглядаються питання і виноситься на депутатську комісію по комунальній собственності, розглядати поміщення, наш, освободившися в нашому воєнкоматі, щоб там сконцентрувати всі наші організації, всі офіси, щоб вони були в місті. Розкритикували ветерани поведінку опозиційних сил, які у понеділок і черговий раз пікетували стіни виконкому і вимагали від представників партії регіонів та комуністів зректися своїх політичних переконань. На думку учасників зборів, вони взяли на себе надто багато. Мене удивляє, коли 30 чоловік виступають від імені міста. А міський совет ветеранів, що говорить? Торкнулися ветерани і теми Євромайдану. Вони засудили дії мирних в лапках демонстрантів та пожаліли співробітників «Беркуту», які зазнають постійного нападу. Тепер в їх рядах опинилися і мелітопольські військовослужбовці. Ветерани запропонували Андрію Чапі не забути про них в День захисника вітчизни. Скориставшись присутністю керманича міста, ветерани почали ставити ряд наболілих питань. Серед них – безкоштовний проїзд пільговиків. Де він? Це льготний автобус. Знайдіть хоч одного автобуса. Автобусу бірку ветеран или льготний. Вони прячуть, да. Или повісять, а я на дивізі. Знаєте, де? На заднім окні. Ось такими буквами написано. Льготний.
Оно должно быть наперед написано. І ціна встановлена, що така гальочка, рубль, два, і скільки там стоїть. Вислухавши ряд питань та пропозицій, Андрій Чапа пообіцяв, що жодне з них не пройде повз його увагу. В бюджеті на 2014 рік, каже очільник міста, закладено майже 200 тисяч гривень на реалізацію 4 програм з підтримки ветеранів. А це на чверть більше, ніж торік. Городський бюджет дефіцитний, звісно. Не так просто эти деньги находить, но для ветеранов наших мы всегда деньги найдем. Все заявки их на сегодняшний день удовлетворены. За словами Андрія Чапи, його двері завжди відкриті для ветеранів. Їх він готовий приймати в будь-який час без черги. Що стосується найближчого свята – Дня виводу радянських військ із Афганістану, керманич міста запевнив, що все пройде на належному рівні. Вже вирішені питання із оплатою спонсорами ювілейних медалей, організацією урочистих заходів. В силі, каже Андрій Чапа, залишається його пропозиція щодо введення до складу виконкому представника від ветеранської організації. Раніше цю місію виконував Іван Миколаєвич Захарі. Але після його смерті ніхто так і не ризикнув зайняти це місце. Відмовився від пропозиції і нинішній голова організації Володимир Андрієв. Студенти Мелітополя активно приймають участь в житті нашого міста. Вони не ходять по клубах та тусовках, вони роблять Мелітополі всю Україну кращою. Напередодні лютневих свят молодь планує багато цікавих подій та акцій. Докладніше про них знає Христина Євтушенко. Засідання головних членів студентських рад всіх навчальних закладів міста відбувається щомісячно. Під керівництвом головного спеціаліста управління молоді та спорту Тетяни Несват. За її словами, завдяки таким зустрічам студенти з різних навчальних закладів можуть ділитися досвідом у сфері самоврядування та налагоджувати нові цікаві контакти. Кількість волонтерів та добровольців завжди різна, але з кожним роком їх стає все більше. Чи корисні такі збори та як до них ставляться самі студенти – ми дізнавалися безпосередньо у них. Коли відбуваються такі мероприятия, коли студентське самоуправління всіх вищих учебних заведень, неважливо якого рівня акредитації міста, збирається в місті, то це отлична можливість для нас всіх робити такі проекти, які можуть допомогти нашому місту, можуть допомогти нашій області і навіть країні в цілому. Все залежить від того, які проекти ми будемо реалізовувати. Розумієш, що є не тільки ти, є вокруг себе люди, які також цікавляться студентським самоуправлінням, молодіжною життю міста. От тому, я думаю, це дуже добре такі збирання, тому що тут ми набираємося досвіду і ділимося їм. На засіданні були обговорені питання найближчих міських заходів. Перший з них – це День закоханих. На честь цього свята в Мелітополі відбудеться соціальна акція «Купи побачення». Бажаючі можуть зустрітися один з одним за символічну плату. Це можуть бути як побачення друзів, так і закоханих. В одній з соціальних мереж вже проходить реєстрація та придбання романтичних вечорів. Всі виручені кошти будуть направлені дітям другого інтернату. 26 січня у Палаці культури імені Шевченко відбудеться перший фестиваль аматорського студентського мистецтва. Тут молодь зможе продемонструвати свої таланти на загальновійському конкурсі у 3 номінаціях – хореографія, вокал та театральне мистецтво. Наступний захід, до якого готується молодь, запланований на 12 квітня. В рамках екологічної акції «Зробимо Україну чистою» небайдужі громадяни будуть прибирати сміття в зелених зонах нашого міста. Які саме ділянки будуть обрані, студентські ради вирішать на найближчих засіданнях. Таким чином студенти намагаються допомогти комунальним службам та сформувати у мешканців відповідальність за чистоту нашого регіону. У 2013 році у акції приймали участь 70 волонтерів та було прибрано біля 15 об'єктів. Активісти сподіваються, що цього року їм вдасться зібрати більше добровольців. Це була остання інформація на сьогодні. Далі новини спорту та прогноз погоди. Залишайтеся з ТВМ, ми працюємо для вас. Партнер програми «Вісті спорт» – «Ролар-центр». Сьогодні, 4 лютого, ледь виглянуло сонечко, а мелітопольська черешня вже почала підготовку до нового сезону тренуванням на свіжому повітрі. Після участі у міні-футбольній першості, що пройшла у нашому місті в новорічні свята, команда взяла 2-тижневу перерву. 4 лютого гравці черешні знову зібралися разом на тренувальному полі стадіону «Спартак» імені Олега Олексенка. Нагадаємо, що мелітопольська черешня під керівництвом тренера Юрія Рибальченка у 2013 році виграла всі турніри, у яких брала участь.
Серед них – золото чемпіонату Запорізької області з футболу серед аматорських команд, перемоги у чемпіонаті та Кубку міста, а також зимові мініфутбольні першості. 2014 рік Черешня теж почала з перемог, завоювавши головні нагороди у новорічному чемпіонаті Мелітополя з мініфутболу.